плату в руки і ставимо її на своє законне місце. Головне при установці плати не збити якісь SMD-елементи. Вибираємо потрібні болтики і прикручуємо материнку до корита. Ставимо динаміки і прикручуємо до платку. Динаміки також треба гарно прокласти, щоб їх не пережало і щоб не було неприємних наслідків. Ставимо на місце топ-кейс і під'єднуємо шлейфик на тачпад і шлейфик на кнопку включення.